Трохи більше року тому журналісти телекомпанії «Орбіта» познайомились із Костянтином Шрамком на уроці мужності у загальноосвітній школі номер 5. Військовий тоді передав до музею навчального закладу плакати з портретами загиблих бійців АТО. Зворушливо розповідав учням про людей, які віддали своє життя за мир та свободу країни. Ми зготувалися і зараз здатні не тільки захищати, а повернути назад наші землі. Яким це буде чином, політичним чи військовим, ну, що це буде вирішувати наша влада. Але все, що ми втратили, повернемо назад. Назад, безперечно, повернуть, але вже без нього. Костянтин Шрамко у 2014-му добровільно став на захист вітчизни. Спочатку вступив у ряди добровольчого батальйону «Дніпро-1» і вже через короткий час керував підрозділом розвідників. З травня цього року продовжив службу у лавах 128-ї гірсько-піхотної бригади. Ані на день не покидав передову. 19 листопада під час мінометного обстрілу Костянтин Шрамко загинув. Провести бійця в останню путь приїхали побратими з усієї країни. Серед них були і ті, хто воював з Костянтином пліч-опліч з перших днів збройного конфлікту, і ті, хто знав його зовсім мало. Це був Бердянськ, це було Сватово, це був Маріуполь, це була охорона границі, потім це була розвідка боєм на Карловці, потім дважды ми освобождали Пески. Костя себе проявив як... Ну, как вам сказать? Ну, как мужчина, как действительно мужчина. Я не скажу, что все там были бесстрашные, у каждого были какие-то опасения, каждый как-то старался не делать глупости. И, в принципе, он у меня остался как боец, действительно боец. С Костей мы познакомились в 14-м. Он, так же, как и я, ушел добровольцем защищать свою страну. С 14-го года мы воевали плечом к плечу в одних окопах, защищали нашу родину. Костя был надежным, бесстрашным, бескорыстным, очень любил свою семью, очень, и очень любил свою страну. Костя, я вам скажу так, что Костя яркая личность, такая, понимаете, очень светлый человек. Знал его не очень, конечно, давно, не с 14 года, как он начал воевать. У нас в бригаде он воюет в мае месяце. Ну, это был душа коллектива. Верный товарищ, преданный такой друг. Ну и, знаете, очень с гражданской четкой позицией и верный именно этим принципам. Труну з тілом покійного виставили у Палаці культури «Шахтар». Разом із рідними попрощатися із Костянтином Шрамком прийшли побратими, друзі, знайомі, звичайні мешканці міста. Зі сльозами на очах всі несли квіти та вінки. Після майже годинного відспівування кожен бажаючий зміг сказати останні прощальні слова. Сьогодні ми проводжаємо останній шлях справжнього героя, який з перших днів захищав нашу країну, захищав від роздраю, захищав, щоб вона була цілісна, щоб на цій землі був спокій і був мир. Вічна пам'ять героя. Всю свою воєнну службу він зв'язав з розвідкою і полями бойових його дій. Це була рідна земля. В 40 кілометрах відсюди. Це Пески. Это Донецкий аэропорт. Он знал, за что он борется. Он со своими побратимами остановил и не пустил сюда врага. Он дал возможность нам с вами мирно существовать, жить, учиться, работать. За это он отдал свою жизнь. Щиро, від всього серця, не стримуючи сліз, згадували побратими Костянтина. Розповідали про першу зустріч із ним, про те, яким він був мужнім та сильним воїном, справжнім чоловіком. І про те, що назавжди він залишиться в їх пам'яті, а значить, буде вічно живим. Сам не знаю, де боги. Чужим краю, погину я в чужім краю.
краю. Поховали Костянтина Шрамка на Роденському міському кладовищі. У загиблого воїна залишилася дружина і двоє дітей.